Наталії Лівадар 27 років. З двома синами жінка мешкає у кімнаті гуртожитку в мікрорайоні Ракове на 15 квадратах – і кухня, і спальня, і ігрова. Наталія розповідає, кілька років тому з чоловіком жили у селі Новагута Новоушицького району. Та, каже, довелося розійтися, бо чоловік знущався зі своїх дітей. Чоловік мене проживає 5 років, і він не допомагає. Він був судимий за дітей, пік дітям років. У мене дитина боліла епілепсія. Семирічний Андрій та восьмирічний Віталій зараз навчаються у Хмельницькій спеціалізованій школі-інтернат. Діти мають дефекти мови. Наталія знайшла роботу в рибному цеху. Працює 4 години на тиждень. Дохід сім'ї мізерний, каже жінка. Допомагає Лівадарам бабуся Ольга Бандуляк. Та каже, навіть спільними зусиллями налагодити життя важко. Нам треба ліжко двох'ярусне, не знаю, може би десь через інтернет, щоб десь купити його. А так... Ну, діти хворіють, тому що вони навчаються в школі, інтернаті, в них вада мови, не можуть вони говорити. Ну, і навчання дається важко, а так навіть не знаю, що далі. Наташі би знайти якусь роботу хорошу. Допомагати Наталі з дітьми взялися представники благодійного фонду «Карітас». Вже неодноразово приносили продукти та речі. Тепер же подарували побутову хімію. Хто це знає, що це є? Порошок. Порошок, да. І це ще один порошок. А що ми любимо цього? Що це Пас. Є? Паста. А що в неї треба робити? Зуби чистити. Зуби чистити. Ну і дезодоранти. На кожен такий пакунок фонд витратив майже 500 гривень. Подарунки отримують ще 19 сімей, якими опікується Карітас. Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це кризові сім'ї, це багатодітні, малозабезпечені сім'ї. Сім'ї, які перебувають на межі виживання, тому що їм дуже важко знайти ті гроші, щоб купити навіть найнеобхідніші речі. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр.